привіт, я до вас швиденько злітаю в Катар. Ми збираємось, вже зібралися на прогулянку, але незвичайно, яку подивитись далі. Ось, але спершу, будь ласка, пишіться на мій канал, тому що я подивилася аналітику і виявилося, що на мене, що мої відео, і виявилося, що мої відео дивляться люди, які на мене не підписані, і їх більше ніж 50%. Будь ласка, перевірте кнопочку внизу, якщо ви не підписані, то підпишіться, буду вам дуже вдячна. Все, ми поїхали, а ви дивіться далі. Повернулася з прогулянки. Давайте поясню, чому вона була незвичайна. По-перше, ми були на Приморському бульварі в Одесі. Ми буваємо там з цією сім'єю дуже рідко, тому що ми живемо в іншому кінці міста. По-друге, цей Приморський бульвар був закритий з самого початку війни. І зараз його відкрили, тому ми вирішили поїхати саме туди. По-третє, ви бачили, що ми були не самі, ми були з дівчатами-мамочками та їх дітками. Дуже гарно провели час, дітки побігали, мами попили каву, поговорили. Ось, і ми поїхали з Мішою додому, бо вже час нашого денного сну, а дівчата пішли далі гуляти по центру. Так що ми пішли робити наші справи, а з вами побачимося пізніше. Зняла для вас рецепт таких ось мафінів. Ще не куштувала, але виглядають вони дуже смачно. І приготувала вечерю. Тут в мене тушонка, извините, не знаю, як буде на українському. Мені знайома подарувала баночку. Дуже смачна, з телятини, якщо я не помиляюсь. І макарошки. Ось. То теж буде вечеряти смачного. Хочу показати вам, яке тісто вийшло, поки не з'їв. Дуже смачні. Спробуйте. Thank you.
Дякую.